На футбольному полі у селі Шелудьківка місцева дітвора ганяє м'яча. Тут між тренуваннями місцевої команди і футбольними матчами відточують свою майстерність і майбутні футболісти. Минулоріч у місці спортивного дозвілля з'явилася огорожа. У цьому році вирішили збільшити і масштаби самого поля. Допомагає у цьому місцеве сільськогосподарське підприємство «Агрофірма імені Гагаріна», яка не лише виступає в ролі спонсора в реалізації соціальних проєктів на селі, але й зазвичай сама стає їх ініціатором. Зараз ми знаходимося на фоні нашого знаменитого футбольного поля, яке знаходиться в центрі села Шелудьківки. І незброєним оком видно, що воно знаходиться в облагородженому стані. Завдяки тому, що агрофірма Гагаріна нас допомогла і коштами, і технікою. Також завдяки агрофірмі Гагаріна і є підтримка футбольної команди. І по різним питанням, від букви А до букви Я. І вже цей рік на зимних соревнуваннях вона дуже добре себе зарекомендувала. Я думаю, літом вона свої позиції не здасть. У перспективних планах встановити сидіння для глядачів, щоб було зручніше спостерігати за грою своєї команди, а також облаштувати ще одне міні-футбольне поле. Завдяки агрофірмі імені Гагаріна з'явилося у центрі Шелудківки і своєрідне місце для урочистих заходів. Біля сільського будинку культури був встановлений флагшток, пам'ятник Тарасу Шевченка, а восени тут посадили величезну ялинку, яка добре перезимувала і сьогодні радує місцевих жителів. Тепер у Шелудківці на новорічні свята буде своя зелена красуня. Я думаю, на Новий рік саме біля неї будуть тут проходити різні мероприємства. Ми бачимо, не тільки посаджена, але і площадка тут вже облагороджена, щоб можна і визначити це місце, і проводити різні мероприємства, тому що потрібно бути і душою, і тілом ближче до природи. Тобто, спасибі агрофірмі Гагаріна, спасибі Анатолію Федоровичу. Я хочу сказати, що в нього не тільки бажання, але й бачення подальшого розвитку населеного пункту. І за це всі мешкання цієї села Шелудьківки йому вдячні і підтримуємо його.